Беремо кольори, які будуть необхідні, щоб намалювати фізаліс. Він такий величенький, яскравий і, мабуть, головний елемент в цьому букеті. Давайте почнемо з найсвітлішого. Тут буде в нас жовтий, помаранчевий і червоний також можна використовувати. Також дивіться, у кожної ягідки та листочка є місце, яке майже не зафарбоване, біле. Тому намагаємося також його залишати світленьким. І не надавлюємо відразу на олівець з усієї сили. Краще потім, в кінці, якщо вам захочеться додати якоїсь яскравості, тоді вже натискати сильніше. Так. Малюємо ті місця, де у нас вони найсвітліші, жовтенькі, і трішки залишаємо білого. Так. Ось там, де між цими перетинками, у нас там буде якраз темне. Там глибинка така йде, і там тінь. А на випуклих частинках буде світленьке, жовтеньке або біленьке. Ну, жовтого тут небагато, ми просто показуємо його біля хвостика, ось тут, де широка частина у фізаліса. І по краях. Давайте зараз два з вами зробимо повністю, а тоді подивитись, як вам буде зручніше. Далі ми продовжуємо цей жовтий колір помаранчевим. Заходимо трішки на нього легенько, поки що не натискаємо сильно. Хоча олівці це і не фарби, але все одно їх можна змішувати між собою, перекривати, особливо, якщо ви не сильно надавлюєте на олівець. Якщо будете давити сильно, то вже потім наступні шари іншого олівця майже не перекриють нічого. Так, і кінчик у нас червоний. Ось тут, де ми малювали ось ці перетинки, якраз там іде тінь. І кожним наступним кольором ми трішечки заходимо на попередній, щоб у нас вийшли такі ж плавні переходи, як тоді, коли ми малюємо з вами фарбою. Акуратний кінчик показуємо і краї нашого дзвіночка. Так, ось там всерединці також буде темненько. Бо там тінь. Можна червоним, прям по жовтому трішки намалювати. Ось так. Але робимо рухи, як от форма нашого дзвіночка йде. Намагаємось так само рухати таким сердечком. Так, це наш перший дзвіночок.
Переходимо до наступного. Так, спочатку помаранчевим заходимо на жовтий. Трішки помалювали помаранчевим і червоним від кінчика і оці перетинки. Намагаємося пропусків не залишати. Якщо у вас є маркери, це все можна робити ними. Буде, може, навіть ще яскравіше та гарніше, ніж олівцями, але однозначно буде швидше. Ломастерами так зробити навряд чи вийде. Складно. Так, є. Давайте, можливо, у вас є такий помаранчевий, прям яскравий-яскравий. Можна його використовувати замість червоного. Це в мене є такий яскравий, є ось червоний, а є звичайний помаранчевий. Але він більш на жовтий схожий, такий просто темний. Давайте спробуємо наступний фізаліс зробити навпаки. Спочатку від темного намалювати, де темні місця, а тоді вже додати жовтенького просто трішки. Можливо, так буде простіше вам. Можна червоним, можна помаранчевим. Відразу показуємо, де от у нас йдуть тіні між цими перетинками. Там в самій глибині прям можна сильно натискати, щоб темненько було. А далі поступово-поступово я все менше і менше натискаю, бо там я буду вже малювати жовтим. І мені треба, щоб вони змішалися. Тут у мене кінчик темненький. А далі трішечки просто помалювала я легенько-легенько. Так, і ось інша перетинка також. В глибині прям темно. І по краю можна темно намалювати. Ось так. А далі вже взяти жовтий і зафарбувати жовтим, трішки заходячи на помаранчевий. Так, а ось тут у нас біленьке буде залишатися. Так, і можна червоного в самі темні місця трішечки додати. Чим більше кольорів ви будете використовувати, відтінків ось, так, різного жовтого, червоного, тим буде цікавіше. Так, є. Наступний. Ось так ми зафарбовуємо всі фізаліси.
Обережно обводимо сусідні ягідки і листочки, щоб у нас краї були рівненькі. Якщо ось тут серединки я можу малювати якісь лохматі лінії, потім робити переходи, то ось тут, бо на ягідці точно не має бути ніякого помаранчевого, правильно ж? Тут у нас темненько багато. Тут, де хвостик темно. На краєчку трішки світліше. Так, давайте червоного відразу додамо, де самі темні місця. Тоді вже простіше зафарбувати жовтим. Але обов'язково жовтим заходимо на наш помаранчевий. Таким чином зафарбовуємо усі інші ягідки. Так, фізаліс є. Всі їх зафарбували. Далі переходимо до листочків. Для листочків нам потрібні будуть фіолетові кольори та, можливо, рожевий. І помаранчевий. Якщо у вас є, то оберіть хоча б два кольори. Один такий більш сливовий, більш розуватий фіолетовий, бузковий. А інший прям фіолетовий, більш синій. Обидва вони нам знадобляться. І помаранчевий, або такий темно-жовтий кольор. І також давайте почнемо з синього, ну, тобто з фіолетового, який синіший. І зафарбуємо наш перший листочок. Там є прожилки, тому звертаю вашу увагу на це. Там, де прожилки, там можна малювати, буде трішки темніше. Можна відразу показати ось цю центральну прожилочку. Ось тут у нас під ягідкою тінь, ось там, де будуть всякі темні місця, ми будемо малювати ось цим темним фіолетовим. Так. Тінь. І далі легенько, там, де тінь ми показали прям сильно, а далі от можна намічати собі прожилочки цим кольором синім. Ось тут по краю у нас також декінчик, там теж темна прожилочка. Так. Давайте ще один листочок відразу. Центральна прожилочка. Ось тут також під оцим листочком, там темно дуже. Можна прям синє-синє показати. Далі вже легенько просто виділяти прожилки. Так. І ось десь біля прожилочок можна також показати більш темним синім. У нас оця половинка тут темна дуже.
А потім ми беремо вже більш розуватий і зафарбовуємо майже повністю весь листок. Дивимося лише на ті місця, які залишаються світленькими. Ось тут у нас таке прям помаранчеве буде місце, ми його залишаємо. А в усіх інших можна обвести так цим кольором. Ми зафарбовуємо. Причому я намагаюсь фарбувати так штрихувати, от як у мене йдуть прожилки. Тобто ось цю половинку, бачите, я руку розвернула і малюю в цьому ж напрямку. Не верх-вниз, ось так, бо це буде неправильно, не ось в різні сторони. А от прожилка йде ось так. І я намагаюся ж в цьому напрямку і зафарбовувати. Такі штришочки робити. Так. Ось тут ми залишаємо, можна десь поверх того фіолетового поштрихувати. Дивимось, де у нас прям яскраво темне, туди додаємо такого бузкового кольору. Можна потім ще раз повертатись до темного. От я бачу, що тут не вистачає, там прям така тінь має бути. Повертатися до якогось кольору і знову його додавати. Якщо недостатньо. Якраз тоді вже можна давити на олівчик сильніше. Так, можна ще навести прожилки, якщо вони зникли. Так, і взяти помаранчевий, але дуже-дуже легенько. Тут прям так яскраво, як ми фізалі смалювали, не потрібно, але легесенько. І можна навіть десь біле залишити. Ось так. Я навіть на фіолетовий зайду, щоб вони перемішались, щоб у нас вийшов перехід такий гарний. Так, і цьому листочку так само ми з синім помалювали. Тепер більш рожевим зафарбовуємо усе, окрім світлого місця. Тут у нас ось тут світленьке. А на цій половинці вона прям темна у нас вся. Ми її зафарбовуємо. І знову хочеться додати ще темного. Так. Зверху хочеться додати. Так. І легесенько помаранчевий. З цього тільки боку. Там можна зовсім трошки. Тут дуже темна ось ця прожилка головна. Тут прям темно. Ще сюди можна навіть додати чорний колір. Або якийсь темно-темно-коричневий. Бо ось тут дуже тінь сильна. І щоб виділити якось прожилки, і ці тіні ми можемо зверху, уже цей чорний буде не таким прям чорним, якщо малювати просто по білому паперові. Але все одно. Так. І на іншому листочку, там, де найтемніші місця, можна додати ще прям посилити їх чорним. Ось так ми кожним олівчиком, кожен листочок прям вимальовуємо. Це не так швидко, як фарбами, але цікаво. Тому цю роботу не потрібно поспішати, встигнути дуже швидко виконати. Так, ці листочки є. Давайте ще ось цей. Там фіолетового небагато, але там є світлі місця і помаранчеві. Так, беремо синюватий.
і показуємо прожилочку. Можна по краях обвести відразу. І малюємо прожилки. Причому, бачите, в мене справа і зліва, вони сходяться в одну точку, ці прожилки. Бувають листочки, на яких прожилки, наприклад, є такий листочок, і можуть прожилки бути чергуватися ось так якось. А у нас листочок, що з центру виходить і направо, і наліво. Це важливо, бо від цього залежить, що це за листя, що це за рослина. Так. І показуємо, ось там всередині у нас, навколо фісаліса, теж обережненько на нього не заходимо. Ось там, біля наших прожилок, прожилки можна прям сильно надавити, а навколо них уже легенько так проходити. Так, головне тут обережно обводити інші ягідки, листочки. Так. Такий цікавий листок, тут багато всього. Багато відтінків. Давайте відразу помаранчевий собі покажемо, де він у нас буде. Легенько тільки, не перестарайтеся. З цього боку. І ось тут. Так. І тоді вже можна додавати рожевого. От рожевий з цим помаранчевим прям дійсно такий колір, як ці листя насправді. Дуже гарні листочки. Так. І щоб зробити темні місця темнішими, ось тут навколо нашого фізаліса ми робимо темненько. І ось там, бо там в глибині воно закрите фісалісом, закрите цим листочком. І там темно. І прожилочку ще можна. Але чорним сильно не давіть. Просто легенько показати, де у нас найтемніші місця. І таким чином ви продовжуєте зафарбовувати усі інші фіолетові листочки. Спочатку темно-фіолетовим показуємо прожилки і найтемніші, потім розуватим, потім помаранчевим і вже найтемніші додаємо ще, якщо потрібно.